Вітаю! З вами програма «Воєнкор». За мить розкажемо новини з фронту, що відбулися за тиждень. Російською авіацією по центру міста. Росіяни днями вдарили з літаків по Краматорську й обстріляли Слов'янськ. На місці побував наш воєнкор Геннадій Салівон. Слов'янськ – назва цього міста в 2014 році стала відома всій Україні та й у світі. Сьогодні вона теж часто звучить в новинах, часто в сумних і часто разом з повітряними тривогами. Місто Слов'янськ зазнало 4 потужних удари. Були зруйновані будинки місцевих мешканців, люди опинилися під завалами. Знищено майно, є поранені. На щастя, загиблих немає. Вроде бы самолет был. Сначала выстрелил, а потом самолет, и все. То хорошо, что никто не пострадал. А так все. Это все поправимо. Такими ударами російські загарбники тероризують населення України, залякують мирних мешканців. При цьому використовують потужні, але аж ніяк не точні боєприпаси. Таку вирву міг залишити боєприпас з тротиловим еквівалентом більше 500 кілограмів. Це або ракета, або потужна авіаційна бомба. Те, що це були саме авіабомби, підтверджують і мешканці, будинки яких постраждали від ударів. Соседи видели, говорят, на парашютах спускались 5 штук. Цього ж дня окупанти двічі наносили удари по Краматорську. За повідомленням голови Донецької військово-цивільної адміністрації Павла Кириленка, 1 людина загинула та 6 поранено. Краматорськ щодня потерпає від обстрілів окупантів. Цього разу ракета влучила в центр міста, де просто не може бути наших військових. На місці вибуху не було вирви, а уламки скла та рештки ракети були розкидані по великій території. Попередньо керована ракета на твердому паливі, вибух якої відбувся над поверхнею землі. Вибух був такої сили, що у кількох багатоповерхівках повибивало вікна, а в деяких квартирах навіть зірвало двері. Люди, які тут мешкають, оговтаються від того, що довелося пережити. У меня ребенок, как всегда, выходил гулять с собакой. Вот здесь вот постоянно с ней гуляем. Он был на улице во время этого всего. Он успел спрятаться за машину, и здание ему помогло. На місці трагедії вибухотехніки зібрали чимало уламків. По ним можна буде встановити тип ракети та її походження. Це стане доказом злочинів окупантів у міжнародному трибуналі. Іскандерами по цивільних. Війська РФ двічі вдарили по приватному сектору Покровська, що на Донеччині. Про жертви серед цивільного населення розкаже наш воєнкор Олександр Осовський. Російські війська продовжують обстрілювати мирних жителів на Донеччині. Для цього вони навіть не жаліють своїх іскандерів. І от будинки мирних мешканців прилітають ось такі подарунки. Окупанти спрямували на місто Покровськ 2 балістичні ракети «Іскандер-М». Ударили по цивільній інфраструктурі. Пошкоджено щонайменше 27 житлових будинків. Деякі з них уже не підлягають відновленню. Люди розбирають завали і знаходять уламки ракет по всьому приватному сектору. Здесь вообще дом практически, и стену разворотило, крышу снесло. Много домов, очень много повреждено. Удар был очень сильный. На жаль, не обійшлося без втрат. Загинула місцева мешканка. Але більшість жителів в момент удару ще були на роботі, тож їм пощастило. Якби росіяни, як зазвичай, вдарили вночі, жертв було б в рази більше. А чого в мене русський мір освобождати? Моєї хати освободив мене, від моєї житті, від життя моєї сусідки освободив. Нема дитини 35 років, нема живих. Вийшла тільки на вулицю і отримала осколком, і на місці одразу загинула. А з чого він освободив? Убійці, більше слова ніякого немає. Люди ремонтують пошкоджену інфраструктуру і намагаються повернутися до звичайного ритму життя. Сіверськ рівняють із землею. Путінські пропагандисти вже вкотре розповідають про захоплення міста російськими військами. А яка ситуація насправді, розкаже Олег Дудка. Російські війська не залишають спроб штурмувати Сіверськ, що на Донеччині. Проте наші військові міцно тримають позиції та не дають ворогові жодного шансу просуватися вперед. Сіверськ щодня знаходиться під постійним артилерійським вогнем. Російські загарбники рівняють місто із землею та намагаються прорвати оборону наших військових на підступах до населеного пункту. Страшно. Як не страшно? У мене хата там по железнодорожній, розбили хату. Зараз в материній хаті з матір'ю живу.
Не страшно, страшно. Російські ЗМІ вже вкотре розповідають про захоплення Сіверська та встановлення повного контролю над містом. Проте це лише вигадки путінської пропаганди, на яку наші військові відповідають потужними ударами по противнику, наносячи йому величезних втрат у живій силі та техніці. Армія контролює Сіверськ, хлопці стоять, бої ще тримають за містом. Харків тримається. Від початку повномасштабного вторгнення не було жодного дня, аби Росія не обстрілювала місто. Проте українські захисники впевнено тримають оборону. В цьому, зокрема, їм допомагає і іноземне озброєння. Як опановують і чим відповідають у сюжеті Марії Бібік. На Харківщині українські захисники продовжують стримувати наступ російських загарбників. Вибивати ворога з української землі Збройним силам України допомагає західне озброєння та техніка. Серед них американська гаубиця М777. Ми сьогодні вели контрбатарейну боротьбу, так би мовити, подавляли самохідні артилерійські установки Російської Федерації. В основному ми працюємо по безпілотним літальним апаратам, з ними входимо в взаємодію, вони нам дають координати, орієнтуємо гармату в той напрямок, де ціль, і починаємо стрільбу. Перед радянськими аналогами американська гаубиця має ряд переваг, завдяки яким на окремих ділянках фронту українські армійці здійснюють від 8 до 10 бойових виходів та випускають по позиціях ворога від 40 до 80 високоточних снарядів. Нас відправляли в Німеччину, там на американській базі ми вчилися. Я вчився в них, як стріляти, як це механічно робити. Потім нам вже підтягнули програмне забезпечення, і в перший же день, коли я виїхав, я дуже, так би мовити, переживав, як це вогневе завдання я виконаю. Але на диво я виконав його успішно. Гаубицю М777 в народі називають 3 сокирами. Аналогія з сокирами є дуже влучною, адже в умілих руках українських артилеристів вона просто рубає ворога. Бий окупанта. Скандує вся Україна, а українські армійці виконують. Огляд знищеної російської техніки подивимося далі. Працює армійська авіація сухопутних військ Збройних сил України. Професіоналізм, сила та відвага воїнів наближають нашу перемогу. Під Новою Каховкою наші бійці збили новітній російський винищувач Су-35. А це палає ворожий склад боєприпасів, штаб та казарми росіян на Херсонщині. Кожного дня Миколаїв та його мешканці потерпають від обстрілів росіян. Найчастіше ворог використовує реактивні системи залпового вогню «Град», аби зрівняти мирне місто із землею. За 4 місяці війни Миколаїв не обстрілювали лише 19 днів. 28-ма бригада ліквідувала декілька ураганів ворога, якими рашисти обстрілювали Миколаїв та область. На Харківщині Збройні сили України знищили черговий Т-72 ворога разом з екіпажем. І так буде з кожним, хто без запрошення прийде на нашу землю. Артилеристи 28-ї бригади продовжують нищити броньовану техніку ворога на Херсонщині. З М777 немає нічого неможливого в умілих руках українців. Львівські десантники продовжують застосовувати сучасний український ПТРК «Стугна-П» проти ворожої техніки та особового складу. На відео зафіксовано філігранну роботу проти танкістів, які щодня успішно перетворюють на металобрухт бойові машини загарбників. Це працюють РСЗВ по позиціях росіян на Сході. І у ворога жодних шансів на перемогу. Талісман на вдачу. На Запорізькому напрямку українські захисники збили ворожий гелікоптер. Про влучний постріл готовий розповісти наш воєнкор Олег Грицун. Це тубус від «Стінгера», яким приблизно місяць тому на Запорізькому напрямку збили ворожий гелікоптер. Хлопці його зберегли і вірять, що він працює як талісман. Кажуть, що зіб'ють ще не один.
Українські військові за допомогою ПЗРК «Стінгер» знищили російський вертоліт разом з екіпажем. Бійці припускають, що саме через цей випадок ворожа авіація знизила рівень своєї присутності на Запорізькому напрямку. Прославленная труба, с которой сбили, вертолет недавно. Трофейная наша, Вылетала вертолет, заходили 2 вертолета, Одним отвлекающим сбили, а вторые этой трубой сбили уже повністю вертольот. Військові зберігають тубус від славнозвісного «Стінгера» та вважають його своїм талісманом. Вони вірять, що він допомагає знищувати ворожу техніку та наближає перемогу України. Це все на сьогодні. Побачимося за тиждень. Вірю в Збройні Сили України. Перемога за нами.